Ми продовжуємо цей проект, говорить Великий Львів, ток-шоу із найбільшого україномовного міста світу. Ще одна цифра дня важлива. Оприлюднено у Кабміні сьогодні результати електронного перепису населення українців і станом на завершення минулого року українців, які мешкали на території нашої держави, є 37 мільйонів та 289 тисяч. Серед них чоловіків 17 тисяч 280, жінок більше 20 мільйонів, майже там 10 тисяч. Важливо, що серед них українцями себе вважають 75%, і це більше, ніж у 2018 році, коли українцями себе називало 67%. І про те, що мова є атрибутом незалежності обов'язковим, ми вже говорили, 81%. Пані Ганна Гопко, я хочу до вас перше запитання адресувати. Ну, по-перше, ми нарешті начебто дізналися, скільки живе в Україні людей, хоча це був нетрадиційний перепис. Ну, і от про 75% українців, які вважають себе, власне, українцями. Що можете сказати? Насправді, це трошки нагадує якусь колонаду. Я б не до кінця вірила даним, зокрема, цього соцопитування, тому що мені взагалі не зрозуміло, як конкретно воно відбувалося, в якому періоді, скільки українців були, це чи свята, чи не свята. І тому достовірність цих даних, вона є під питанням. Але очевидно, що в Україні є проблеми, які ми маємо визнавати, як демографічна криза, як те, що українці масово продовжують залишати Україну в пошуках кращого життя. І це ті виклики, які стоять перед державою, і яким мали би займатися, зокрема, і президент, і уряд, і монобільшість у Верховній Раді разом із опозицією, спільна відповідальність. Якщо цінність, про яку говорить президент, є людина. От. І в цьому, звісно, контексті очевидно, що потрібен перепис населення, про який багато хто вже говорить. Мені здається, що ми можемо собі це дозволити нарешті зробити, а не робити оці маніпулятивні кроки, якісь вкиди. Взагалі, мені здається, що зараз чим займається влада, замість того, щоб вирішувати ключові стратегічні питання, нас постійно намагаються дезорієнтувати. То подають закон про дезінформацію, і все суспільство обговорює, що це новий спосіб цензури і так далі. То призначають там першим заступником адвоката Януковича, і теж це збурює суспільство. От, і тому, повертаючись до цього важливої теми, з якої ми починали, це до Дня Соборності, яким було звернення президента, і що таке справжні цінності в Україні, то що ми візьмемо не всю тисячолітню історію нашої держави, а з 1919 року, коли у нас був історичний шанс і об'єдналися УНР і ЗУНР, і зараз фактично вже 101 рік, мені хотілося б дійсно, щоб наші політики нарешті зробили певні висновки з цих історичних подій. Чому тоді, 100 років тому, ми втратили шанс бути, мати власну державу, і які це наслідки були. І мені здається, просто недостатньо говорити про об'єднання людей довкола якихось цінностей. Насправді, треба вибудовувати в прагматичному геополітичному світі постійної турбулентності національну збірну, яка буде професійно відстоювати наші інтереси. А не просто казати, ми об'єднаємо Схід і Захід, Північ і Південь і так далі. Ну і коли говорять про цінності, я взагалі вважаю, що, наприклад, Європа базувалася на християнських цінностях. І, наприклад, якщо ми візьмемо тих 10 заповідей Божих, там все дуже чітко написано. Від того, що не маєте собі інших кумирів. Його можна перекласти, як не створюйте собі інших кумирів, як інших держав, не працюйте на них. Поважайте батька і матір, поважайте тих, які дали вам можливість там працювати зараз на державу, попередників і так далі. Не крадіть. Це означає то, що коли ви будете працювати на державу, не думайте, як в турборежимі збільшити собі зарплати і так далі, а зробіть так, щоб ви не крали і знайшлися додатково кошти. Не зраджуйте. І, тобто є ті цінності, які ми можемо артикулювати. Але найголовніше, я думаю, що якщо президент Зеленський все-таки зрозуміє, що питання ідентичності, питання національної пам'яті. Подивіться, як себе повела Польща, президент Дуда, навіть в питаннях визнання Голокосту і наскільки він жорстко зараз відстоював їхні питання. Тому це важливо. Якщо ми говоримо, що ми хочемо ЄС і НАТО, як ми туди, ким ми туди повинні прийти? Державою Україна, суб'єктом, з чітким розумінням, що в нас є власна мова, понад тисячолітня історія, культура, традиції, і це треба захищати. І насправді, я от коли там сама зі Львова приїжджаю, мені дійсно хотілося, щоб 2020 рік – це місцеві вибори. І люди, які в 2019 році голосували на зло комусь, чи там проти чогось, вони несли, розумієте, негативну енергетику. Це навіть як в Біблії по християнству написано, коли ти щось зробиш проти на зло, то воно ніколи зло чи зі зла, що ти щось робиш, не принесе позитивних плодів добра. І тому я хотіла, щоб зараз люди, тому що
ті, які теж голосували за якихось різних людей, і зараз. Я хотіла, щоб цінність була, наприклад, правді в очі собі подивитися і зрозуміти, визнати, що деколи ти помилявся. І насправді, на завершення, я хотіла б сказати, що крім загальнохристиянських цінностей, крім гідності, яку Україна фактично стала контриб'ютором, вона зробила внесок зараз до Європи, в якій багато питань цінностей, коли Європа торгує Німеччина з Росією, будує Північний потік-2. Хіба це не є зрада європейських цінностей, коли вони на користь прагматичних економічних інтересів це вирішують? Рада Європи. І Рада Європи, повертаючи Російську Федерацію. Тому Україна зараз для загальнолюдських фундаментальних цінностей робить дуже багато. Але до тих пір, поки громадяни не усвідомлять, що мати власну державу Україна – це велика цінність, і захищати її, і це має робити президент інший, от тоді, звісно, в нас буде правильно. Руслан Кошулинський, Володимир Курт, я дивлюся, але я от ще хочу про ці цифри. Я повертаюся, Наталі, до цього. Так, це якраз цей такий перепис, який робив Кабінет міністрів України. Останній перепис населення відбувся в 2001 році, коли в нас був Крим і коли в нас була частина Донбасу. Отож, етнічних українців за цим переписом населення було 77,8. Чому зараз, коли ми втратили Крим, чому зараз, коли ми втратили частину Донбасу, ця цифра зменшилася? У мене є знак запитання. Тому найоб'єктивніше, краще проведіть, будь ласка, соціологічне опитування. Перепрошую, не соціологічне опитування, а перепис населення і поспитайтеся в людей, скільки в нас етнічних українців. За всіма європейськими світовими нормами Україна є моноетнічна держава. 75% – це ознака моноетнічності. І коли хтось кричить, що ми багатонаціональна, будь ласка, європейський світовий досвід, моноетнічна держава, крапочка. Тепер щодо цінності людини. Кількість цінності людини як замінили. Наприклад, Путлер як замінив. У них величезна проблема демографічна, але вони відкрили кордони, і туди їдуть всі, Середня Азія, і в них не зменшується кількість населення, а збільшується або тримається на рівні. Дуже довгий час. Якщо б українська влада думала про українців, щоб їх збільшувалось, ну тоді би законодавство передбачало, хоча б як в Польщі, допомога при народженні, на кожну дитину і так далі, 500 злотих, умовно кажучи, програма 500+. От тоді би ми говорили, що спонукають, дають можливість українцям народжувати, виховувати і вирощувати. Вибачте за таке слово некрасиве, але ефективних, якісних і дуже класних працівників. Тому оце базове, що треба було говорити цій владі. Але вона говорить ефемерні речі про чоловіка. От і все. Пане Герасим, вам слово. Бачу, є слово «ростити». Я думаю, нам трошки треба внести точність формулювання понять. Ми зараз чомусь сказав президент, що цінності, і все, що далі він називав, ми сприймаємося як цінності. Але це ж елементарні правила поведінки людини в культурному, цивілізованому світі. Тобто є речі, які пов'язані з цивілізацією, а є речі, які пов'язані з культурою. І цінності, вони насамперед пов'язані з культурою. Вони пов'язані з національною унікальністю, з національною неповторністю. Аж ніяк не з тим, де хто переходить і як правильно вулицю. Це ознака просто цивілізованої людини, те, що було перелічено там. Крім того, більшість ще ідей, які висловив, це ті ідеї, які свого часу Іван Франко назвав жолудковими ідеями. Зрозумієте, нас хочуть завести в такий якийсь простір, щоб ми говорили про те, що нас турбує, що турбує наш шлунок, але не що не турбує наше серце і що не турбує наш розум. А мета, знову ж таки, діагноз, знову ж таки, дуже простий. Франко мудрий, він казав, що за широкими загальнолюдськими фразами людина, як правило, прикриває духовне відчуження від рідної нації. Президент прекрасно продемонстрував, як він відчужується від рідної нації. Люди всі однакові, ми всі студії всі однакові так само. Але чим ми різні? Ми відрізняємося ДНК, і етноси нації теж відрізняються ДНК. Але ДНК – це не світло-світлофора, це не сплата податків, це духовність, наука і культура. Коротко про цінності Квурт, потім Лапін, і в нас ще має бути ексклюзивне, доволі цікаве включення. Давайте, щоб не виглядало однобоко, я, можливо, дещо допоможу представнику «Слуг народу». Насправді, українське суспільство, крім правил поведінки і загальнолюдських цінностей, хотіло би побачити модель держави, яку будуєте ви, так? Або яку декларуєте ви. Тобто, скажіть, будь ласка, за яких умов українець буде спати спокійно у власних домівках і не боятися зовнішньої агресії? Скажіть, будь ласка, за яких умов українець не буде виїжджати за кордон? Скажіть, будь ласка, за яких умов українець буде получати гідну зарплату? Скажіть, будь ласка, за яких умов
українець буде почувати себе щасливим в своїй державі. Бо для українця, напевно, об'єктивно, найвищою цінністю, власне, є українська держава. Тобто він живе в своїй рідній країні. І якщо це буде названо, насправді, я ось з моменту приходу до влади Володимира Зеленського, з моменту обрання парламенту, я постійно задаю питання. Скажіть, будь ласка, хто автор змін і реформ? Скажіть, будь ласка, що ви будуєте? Ну, назвіть, можливо, я готовий допомогти вам. Але ж я не знаю, що ви будуєте. Ви називаєте речі, де важко долучитися. Вони незрозумілі загалу. Відкрити свої таємниці. Можливо, це об'єднає і вас в парламенті. Ну, бо мені дивно чути, коли міністр економіки говорить, що його позицію не розділяє Нацбанк. Виявляється, його бачення не поділяє прем'єр-міністр. Ну, щонайменше це дивно. Тому що, здається, люди прийшли, вони щось роблять. Один відповідає за економіку, інший відповідає. Але між собою вони координують, вони прислуховуються. Якщо ви кажете, що у вас демократія фракцій, це прекрасно. Але, напевне, корисно, щоб ця дискусія була за стінами парламенту, а в парламенті ви демонстрували якусь позицію. Ви казали, дивіться, ми прийняли таку програму, ми будуємо таку країну, тому крок за кроком ми виконуємо ці рішення. А тут знову не зрозуміло. І не хотілося б, насправді, дуже небезпечно. Те, що сьогодні звучить, об'єктивно нам нав'язують менталітет жебрака. Жебраку байдуже, хто йому подає. Жебрак готовий за оту миску їди виконувати будь-які захцянки. Людина гідна, вона розуміє про наслідки. Вона розуміє, що вона бажає і чогось більшого, ніж просто попоїсти. І ось якраз не хотілося, щоб Україну і українських громадян опускали на такий, ну, примітивний рівень. Логію втілюю. Це не лібері... це абсолютно... Ви ж це сказали. Лібертаріанська ідеологія в них. Ні, не зовсім не так. Абсолютно не так. Сказали ж вони так. Пан Лапін, будь ласка. Дивіться, ну, знову ж таки, ми повертаємося до тої тези, яку я говорив. Між жертвою і свободою нам пропонують, щоб ми вибрали... якраз таки не свободу. А я намагаюся таки зорієнтувати всіх, що нам треба вибирати свободу. Ну, у Львові це легше зробити, тому що тут люди першочергово на Західній, Україна, на Західній Україні вибирають свободу, але нам хочуть нав'язати оце от жерти, вибачте. От. А тепер з приводу цього перепису буквально одна теза. Ну, дивіться, їм ж треба зараз показати, як виросло ВВП на душу населення. От вони намалювали нам 37 мільйонів. От і все. І покажуть, що на 10% ми аж збільшили. Це з приводу оцього, що, того, що вони там зараз нам зробили в смартфоні, напевно, вони там опитування робили. Не показав падіння. От. А от з приводу цінностей, саме головна цінність для нас все-таки все рівно є дух. І такі намагання, малоросські намагання нав'язати нам оцей совок, вони лише нарощують супротив. Система тисячі порізів КДБ, оцих маленьких зрад, вона намагається обезкровити протестний організм. Тому нам треба єднатися, а зелена влада має в демократичний спосіб раніше зникнути. Давайте дамо коротко відповісти. Ну, пан Клуб говорив до пана Мазураша, але коротко стисло, тому що вже кінець програми. І ще тому що знову реклама, так? Дуже мудро ви говорите, я згідний, що нам треба багато чого... якісніше дискутувати. Тому що я не скажу, що ми закриті. Навпаки, я думаю, що теперішня наша каденція, можливо, найвідкритіша взагалі. І я говорю, наприклад, ну, про наш напрям. Якщо я як представник комітету молоді і спорту, да, з питань молоді і спорту, то ми робимо все прозоро. І ці майданчики дискусійні, вони там з літа і дотепер. І тепер можна там на будь-який напрям долучитися, на будь-якому етапі і свої пропозиції робити. Я хотів би сказати, що на моє переконання, слова були сказані президентом навпаки, не про те, що ми жебраки, навпаки, ми хочемо увійти в Євросоюз гідно, на рівних. Я можу згадати приклад, коли я був керівником обласного спорту на Буковині, і приїхала була делегація, була з однієї з країн сусідніх, да, переконувати нас, що нам треба рухатися до Євросоюзу, скажімо так, не буду називати країну, але дружній нам регіон, і дуже полум'яні були промови в будинку з Левом, у нас називається облдержадміністрація. Але коли ми пішли потім, я потрапив теж на обід цей, то вже ці наші гості дорогі говорили, думайте добре, тому що у нас там внаслідок цього там сталося те, то зменшили це, тут. Хоча я бачу, що зрештою через вже там понад 10 років вони все-таки, попри ті застереження, дуже...
набагато краще, ніж ми живемо, тому все одно там краще туди рухатися. Сам кінець нашого телевізійного ефіру. В нашому афтерлайві після нашої програми поговоримо ще стисло про взаємини Кабміна, Зеленського та парламенту.